Смішарик, Крош, Баранчик Шон, Мікі Маус – усі іграшки, представлені на виставці – це улюблені герої мультфільмів 20-го та 21-го століття. Їх умільці створили з тканини або виконали у техніці пап'є-маше. Виставка цікава тим, що її готували тільки одні батьки і класний руководитель. І смисл виставки в чому заключається? Ми всі рождаємося малышами, всі ми і умираємо, цей світ покидаємо теж дітьми. І на протяжении всієї нашої житті ми завжди спимо, розмовляємо, гуляємо, відпочиваємо з ким? З нашими любимими іграшками. Батьки в один голос запевняють, із задоволенням знову повернулися у дитинство. Ці іграшки, які ми робили з великою любов'ю, теплом. Ми робили їх разом з дітьми. Кожного разу щось хотілося вкласти нове, показати. Дитина кожного разу підказувала, давайте, мама, зробимо так, давайте так. Ми завжди віримо у казки, віримо в те, що ми залишаємося дітьми, тому що в нас є діти. І разом з дітьми ми завжди залишаємося дітьми. А діти пишаються батьками, які цікавляться їхніми інтересами і вміють створити своїми руками мультиплікаційних героїв. Мама зробила їх за 2 місяці. Мама надула спочатку кульку, потім обліплювала газетами, потім пофарбувала, розрізала на 2 половини і зробила з пластиліну очі, ніс і рот. Я хочу побажати іншим дітям, щоб вони відкривали свої таланти, щоб вони вірили в них, щоб вони вірили в себе, щоб вони завжди слухались маму та й тата.